Доброго вечора. До вашої уваги новини першого дня зими. У зв'язку зі снігопадом сьогодні на вулиці Сум вивели 20 снігозбиральних машин. Про це нам повідомили у Шляхрембуді. Регулюємо сьогодні по графіку 30 єдиниць техніки. Час в місті 80 грусів і 12 чоток. Це техніка КП «Шляхрембуд» для очистки вулиць Сум. Машини, що розтрушують пісок, автощітки та вантажівки для вивезення снігу. О 9-й ранку вони знаходились в ангарах. А це вулиці міста Опівдні. На Харківській – одна машина, яка розсипає пісок. За інформацією комунальників, сьогодні сніг не прибирають, а тільки метуть і притрушують піщано-соляною сумішю. За повідомленням речника патрульної поліції Олега Сологуба, сьогодні у Сумах трапилося 5 аварій, але не через сніг. З початку дня в обласному центрі трапилось 5 дорожньо-транспортних пригод. У трьох випадках водії дійшли обопільної згоди та склали європротокол. У двох випадках на порушників правил дорожнього руху, чиї дії призвели до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, склали адміністративні матеріали. Тобто сніг якось позначився на дорожній ситуації? Ні, ситуація стабільна, особливо підвищення аварійності на даний момент не зафіксоване. Як повідомив нам телефоном директор департаменту цивільного захисту населення Олександр Милаш, на Сумщині створено більше 800 пунктів обігріву. Але запущені вони будуть, коли середньодобова температура опуститься нижче 15 градусів морозу. Навчалися надавати першу медичну допомогу в умовах бою. Сьогодні у Сумах на тренувальній базі цивільного захисту населення відбувся тренінг із тактичної медицини. Детальніше далі у сюжеті. Тренінг складався з двох частин. Перша, теоретична, включала порядок дій при евакуації пораненого з поля бою, розподіл обов'язків і надання першої допомоги засобами із індивідуальної аптечки. Ми проводимо тренінги і навчання з тактичної медицини з військовими, з звичайними хлопцями, які хочуть, щоб освоїти навички. І ось останнім часом я бачу, що багато бажаючих це зробити. Це ази, на жаль, не всі військові їх знають. І не всі розуміють, що це потрібно не тільки там, в звичайних умовах, це найголовніше в бойових умовах. Далі перейшли до практичної частини. Поділ групи евакуації на прикриваючих і тих, хто буде надавати допомогу і виносити з поля умовного бою. Я приймаю участь вперше, евакуація була вперше, дуже багато помилок. Я за освітою інженер, але на колишньому заводі Фрунзе були в нас змагання з цивільної оборони, і тому трохи якесь уявлення маю, але не в бойових діях. В навчаннях таких не перший раз, але із хлопцями. Я з ними вперше. Ні, сьогодні мені подобається те, що ми практично відпрацьовуємо, отримавши спочатку роз'яснення, пояснення, що як, а потім практично попробували, побачили помилки. Є чому повчитись, є що виправити. У зв'язку з ситуацією, яка виникла в країні, вирішили провести навчання з тактичної медицини для всіх зацікавлених, тому що, в принципі, люди розуміють, що їм треба щось навчитися чомусь в екстрених ситуаціях, бо ніхто на даний момент не вчить, і зібралися ми купою волонтерів і вирішили провести такий вишкіл для всіх зацікавлених. Олександр Комендант, Віктор Лапченко. Новини на ЮА Суми. У Сумах презентували мистецько-театральну акцію «Театр на узбіччі театру». 10-й рік поспіль захід присвячують Міжнародному дню людей з інвалідністю, який відзначають 3 грудня. Організовують акцію працівники Центру соціального обслуговування «Берегиня». Ми з тобою кораблі. Відірвали з-під землі, дихали повітрям чистим і ховалися у листі. Ми у землі маючи спа, і на листі.
Готувалися декілька неділь. Ну, як ото готувались, воно з кожним разом, ну, вийшло. Задоволення і враження, щоб подарувати. Олександр та Вероніка займаються в колективі «Промінь надії». Участь у акції беруть не вперше. Готувалися з сентября місяця, репетували. Трошки є страх. Ну, треба перебарювати свій страх. Я в двох тих буду дійствувати. Перший буду спектакль «Бременські музиканти», і другий буду танцювати вальс. На початку участь у мистецькій акції брали 3 колективи, говорить організатор. Тепер їх 7. Основна мета цього заходу – це показати всім, що ці люди, яких називають з обмеженими можливостями, іноді далеко мають не обмежені, а навпаки, можливості такі, які навіть люди, які мають руки, ноги, іноді не в змозі цього повторити. Вони самі дуже хочуть виступати, тому що вони дуже творчі люди. У холі театру розгорнули виставку робіт, виконаних у різних техніках, людьми з інвалідністю. Наприклад, це картини сумської художниці Дар'ї Безкостої. А ці вишивки демонструє сумчанин Ігор Лугіна, займається творчістю близько року. 4 картини вже вдома є, вже рози. Животні теж нормальні, ікони теж. Вони з часом, ну, виходять намного красиві. Звісно, треба, щоб, ну, такі люди, як ми, там, показували, що ми можемо. У мене син інвалід дитинства. Я також інвалід другої групи. Ну, хотіли поспілкуватися з своїми такими, як і ми. У мене дитина знаходиться в центрі реабілітації «Злагода». Він сьогодні виступає. Ми дуже довольні. Їх поздравляють. Спасіба, хоч в такий день дитину вспоминають, що є такі в нас діти. Анна Книш, Олександр Сокол, новини на ЮА Суми. До Дня Збройних Сил України, який відзначають 6 грудня, в Сумах розіграли обласний кубок героїв АТО. За призові місця змагали 6 команд із Сум і Охтирки, які представляли військові частини та правоохоронців. І в пам'ять погибших наших військовослужбовців, громадян України, які полегли за незалежність нашої України. Ми взагалі проводимо командами Ліги учасників АТО Сумської області, це постійно, до Дня Незалежності, до Дня Збройних Сил, як і сьогодні. І до Дня захисника ми по можливості, як люди на місці, це не тільки ті, які у нас зараз проходять службу в різних силових структурах, але ж і люди, які прийшли, участвували в бойових діях 14, 15 і подальших годах. У матчі за 3-е місце зустрілися гравці штурму головного управління Нацполіції та СБУ. Поліцейські забили 2 м'ячі, але суперник відігрався. Основний час вони завершили 2-2. В серії післяматчевих пенальтів влучнішими були штурмовики. А Кубок героїв АТО у фінальному матчі розіграли «Ураган-1» Збройних сил України і «Сапер» військової частини 0563 з Охтирки. Останні на 2-й хвилині вийшли вперед після удару Анатолія Чихаля. Після перерви Іван Вільбой відновив рівновагу. А за 2 хвилини до фінального свистка Руслан Зайцев приніс своїй команді перемогу з рахунком 2-1. «Сапер» з Охтирки став першим володарем Кубка героїв АТО. Матч був дуже напружений, достойний противник, але сьогодні нам повезло більше, тому ми перші. Футболісти «Сапера» як переможці обласного розіграшу представлятимуть Сумщину на всеукраїнському відбірковому етапі, матчі якого прийдуть цього місяця у Львові. У четвер у Чернігові розпочався 2-й тур чоловічої суперліги з настільного тенісу. За словами директора клубного чемпіонату України Сергія Лімонова, у змаганнях беруть участь 10 команд з різних міст країни. Місто Київ, місто Львів, місто Суми, Дніпро,
Чернігів. Це командні змагання, склад команди – 3 чоловіка. Грають 3 чоловіка кожний з кожним, потім грається пара і далі грають до 4 перемог. Коли одна команда набрала 4 очки, то на цьому зустріч закінчиться. Це командна зустріч. Це якби клубний чемпіонат, він проводиться в 4 етапи. Перший тур був в Чернігові, це другий, буде ще третій, четвертий. По результатам 4-го туру буде виявлений чемпіон України. Сумська тенісна академія в перший ігровий день зустрілась за столом з харківським Омісом. Щоб перемогти харків'ян, підопічним Володимира Хавкіна здобилась мінімальна кількість партій – 4-0 рахунок зустрічі. Команда Сумського державного університету зустрілась із полтавським ТТ-тім, якому поступилось у 5 партіях 1-4. В складі останнього участь у матчі взяв колишній гравець тенісного клубу «Локомотив» Суми Іван Катков. У п'ятницю тенісна академія з рахунком 4-0 перемогла столичне покоління і чернігівський «Пас Авто» з рахунком 4-2 полтавський ТТ-тім. Тенісний клуб «СумДУ» з рахунком 1-4 поступився київській «Фортуні». Переміг столичну ракетку «ДЮСШ-23» з рахунком 4-1 і з рахунком 4-2 львівську політехніку. Сьогодні тенісна академія з рахунком 4-0 перемогла «СумДУ». Академіки перемогли столичну ракетку «ДЮСШ-23» 4-0, а політехніки обіграли Ковельсько-Луцький «Мобілдім» 4-2. Закриють команди другий тур у неділю. І це все, що мала вам розповісти. Дякую за увагу і всього найкращого.